Це місто згадується у Біблії багато разів. Достеменно відомо, що його неодноразово відвідував Христос. Дослідники вважають, що воно є одним з найдревніших поселень у світі. Усе це про Єрихон. Що приваблює у ньому сучасних паломників, з'ясовували наші колеги. Мандрівку до Єрихона паломники розпочинають звідси, з берега річки Йордан у місцевості Віфавара. Колись тут євреї завершили свої 40-річні мандри і ступили на землю, яку Господь обіцяв Аврааму. Проте православні прочани відвідують Віфавару з іншої причини. Саме тут прийняв хрещення Спаситель із рук предтечі. На згадку про це кожен тричі занурюється у воду з головою на честь Пресвятої Трійці. Я вважаю, що кожен християнин має побувати на цьому святому місці, для того, щоб самому відчути все Писання, Євангелія, і побувати, посмотрети ці всі святі міста воочию. Між Віфаварою та Ієрихоном лише декілька кілометрів, але вони є безжальною пустелею. Витримати таку мандрівку може далеко не кожен. Тим бажанішою є зустріч за Єрихонською оазою. Це гомінке містечко із сотнями кав'ярень і східним базаром. Посеред міста – могутнє джерело. Саме йому Єрихон завдячує життям посеред пустелі. Колись вода була непридатною для споживання. Її чудесним чином перетворив пророк Єлисей, з молитвою кинувши у потік жменю солі. У Біблії Єрихон згадується як місто пальм. Воно лежало на перехресті караванних шляхів. Його мешканці торгували з усім світом сіллю з Мертвого моря, посудом та знаменитими ієрихонськими фініками, які у ті часи замінювали цукор. В історичному центрі нині стоять вежі, яким тисячі років. Завдяки їм з'ясували, що Ієрихон – найдревніше місто на планеті. Утім, його фортеця не встояла перед євреями, які прийшли з іншого берега Йордану. Стіни впали, коли юдеї засурмили у труби. Місто захопили, і настала пора єврейської історії Ієрихона. Євангеліє стверджує, що Господь проходив через Ієрихон декілька разів. Один з місцевих жителів боявся, що через натовп не побачить Господа, і видерся на дерево. Цю смоківницю і сьогодні називають деревом Закхея. Домівка самого Закхея розташовувалася на сусідній вулиці. Нині на її фундаменті – православний храм. Над Ієрихоном височіє гора Спокуси. На її схилі, немов гніздо ластівки, причепився православний монастир. До нього можна дістатися фунікулером, утім прочани обирають піший шлях. З молитвою вони йдуть туди, де 40 днів постився Господь. А потім словами Євангелія згадують про те, як Спасителя спокушав диявол. І за мною, сатано, писано бо єсть Господу Богу твоєму поклонішися, і тому єдиному послужиши. Довкола обителі на багато кілометрів мертва пустеля. Лише печери у скелях нагадують про подвижників, які наслідували Господу і теж жили у пості та молитві. Тут все кличе позбавитись тілесних турбот і наблизитись до неба. Господь, коли прийшов на цю гору і пройшовши цей 40-денний піст, в якому він не мав потреби, в якому він не відчував і не було в нього такої необхідності, оскільки ми знаємо, що він був безгрішний, це було спеціально записано для кожного із нас, для тих людей, які приходили в цю землю і пішли до Господу, для тих, хто ще прийде, в якому ми повинні для себе зрозуміти, наскільки важливо нам з благоговінням проходити всі випробування, які нам Господь посилає в цьому земному нашому житті. Цей епізод, цю картину, цей період свого земного буття Господь нам залишив, щоб ми розуміли, що Він нас ніколи не залишить, в які би ми життєві ситуації не потрапили. На горі Спокуси розпочалося земне служіння Господа. Звідси він пішов у Єрусалим і 3,5 роки проповідував Євангеліє царства. А у стародавньому Ієрихоні все так і залишилося, немов 2000 років тому.